Усім привіт, які вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталя Кірс. Дякую всім за активну участь у коментарях під попереднім випуском. Сьогодні я підготувала відео про небезпечну красу. Той момент, поки не вчихають балачки довкола обкладинки Vogue із першою леді Зеленською. Ну, доволі часто буває, що експертів у Facebook капку піднімає і гепає. Але, можливо, для цього я зніму ще один спеціальний випуск. Мене цікавить інше. Про що ви думаєте, коли чуєте про жінку в армії? Та як найбільш популярне кліше, що жінка в армії – це безперечно має бути солдат Джейн. І така застаріла асоціація має давно відправитись на пенсію і вщент буде зруйнована сьогодні. Тому вриваємось у красу, яка убиває. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. І ті мої підписники, хто зі мною вже давно на каналі, то знають, що до війни, так, наше життя розділилося на такі два етапи, хто б міг подумати, минулого року на цій самій кухні я сиділа та розбирала кардинально інших дівчат – ескортниць. Сьогодні я сиджу і буду говорити про дівчат, які на сьогодні боронять свободу України. Так, і не варто сидіти і обговорювати, в якій позі сидить перша леді. Жінка чи не як жінка. Варто дивитися, як змінюється Україна. Так, 2013 року, якщо вже говорити про обкладинку, ми і справді були глядачами цирку і заслуговували на таке. Але сьогодні 2022 рік, і подивіться, якою себе усьому світу показує Україна. 2021 року нас прославляли українки голяка на балконі у Дубаї. А якщо повертатися до того, з чого я розпочала, це реаліті-шоу «Холостяк», то канал СТБ взагалі останні роки перетворився у такий масштабний майданчик телевізійного лістермена, конвейер мисливець за гаманцем. Я не хочу працювати. Я хочу кайфувати. Так, українки вредливі, і вони мають право на щасливе кохання, розумієте, пузіко увійшло в чат. Але у 2022 році українки довели усьому світу і безпосередньо русні, що вони не тільки красиві, але й небезпечні. Здесь за собою така смішенка, смішно. Що таке? І крім того, що ця війна, яка досі триває, добряче об'єднала всю Україну, вже немає сходу, заходу, півночі і півдня, але й показала, що жінці в армії місце. Там є і танкістки, і безпілотниці, і артилеристки, командирки, парамедики. І сьогодні саме про таких неймовірних героїнь. Тендітні наші воїни українки, які щодня влаштовують рандеву окупантам. Позаяк, якщо ви досі цього не знали, то запам'ятайте, мужність не має статі. Сміливі, хоробрі, відважні – це все синоніми про наших жінок в ЗСУ. Я взагалі не тямлю, які можуть бути ще претензії та вагання, чи потрібні дівчата, жінки в Збройних силах України. Є і такі командири, які все ж таки притримуються більш старих тих понять, що все-таки, ну, це не жіноча справа, і тому вони дуже сильно цьому сприяють. А так взагалі вже є всі можливості. Так, є невеличкий момент, який ніяк не скасувати. Переваги чоловіків через їхню витривалість та високий рівень тестостерону, мужики. Але чому ніхто не говорить про суперсилу жінок, коли вони разом, у них є суперздібність синхронізуватися, і тоді вже й наступає помста москалям собачим. Ну, простіше кажучи, і наглядно, аби ви це зрозуміли, Спарта. Це Спарта. І цей шматок із кінофільму «300 спартанців» ідеально передає настрій наших Збройних сил України. І взагалі боротьба за Україну стала крутезним вирівнюючим дискримінації. На сьогодні в Збройних силах служить понад 50 тисяч жінок. З них 7 тисяч вступили в Збройні сили після повномасштабного вторгнення. А 3,5 тисячі із такої кількості на сьогодні старші офіцерки. І взагалі за цифрами Україна має найбільший показник жінок в армії. Аби для масштабності і ви зрозуміли, як змінилася ситуація, у 2008 році їх було всього 1800 жінок в Збройних силах України. Сьогодні більше 50 тисяч. І чому ми так мало говоримо про жінок в армії?
Якщо сьогодні у випуску ми з вами разом руйнуємо асоціацію із солдатом Джейн, то давайте вам зараз покажу та розкажу історію тендітної білявки зі Збройних сил України, парамедик Кіри Нечай, керівниця медичної служби добровольчого батальйону «Сонечко». Як їй личить назва цього батальйону? «Сонечко», та вона сама «Сонечко». Їй всього 27 років. Вона співробітниця Національного агентства з питань запобігання корупції, інструктор з тактичної медицини. І коли ми говоримо про сьогоднішню війну, то доволі часто одне одного запитуємо, де тебе застала війна? Яким було твоє 24 лютого? То Кіри, воно було бойовим. Брала безпосередню участь в евакуації людей з обстріляного Ірпеня та Гостомеля. А зараз Кіра працює на сході України, і в своєму інтерв'ю Радіо Свобода дівчина поділилася, що її шлях до тактичної медицини почався ще на початку війни. І тут недоречно буде усім писати в коментарях, де вона була усі 8 років, та як усі 8 років вона жила цією війною. Вона готувалася до повномасштабного вторгнення. На жаль, через спортивну травму не змогла відправитися на схід в АТО. Але сьогодні настав той час, коли вона боронить та допомагає Збройним силам України. Я взагалі не тямлю, як можна насмілитися не боятися українську жінку та не остерігатися, та як така краса буває мітко і назавжди. Якщо одна Анджеліна Джолі, сидячи у Львові, наробила великого галасу на увесь світ та русню, не доїдаючи круасани, переводячи продукти, які на сьогодні цінні, то наша українка не переводить свої пулі, вводячи в окупанта назавжди. Українська Лара Крофт, так, я в темі, як і на сьогодні називають в інтернеті, це снайперка Збройних сил України Олександра Самсонова. Не файно взагалі говорити про вік жінки, але наші захисниці такі юні та сміливі. Олександрі всього 23 роки. До 24 лютого вона вже мала досвід військової справи, також великого частину свого життя віддала волонтерству та зоозахисту. І хочу звернути вашу увагу, що тварини зараз під час війни потребують нашого захисту та підтримки. Олександра, як бачите, дівчина з величезним серцем та добротою. І у спецпроєкті журналу «Ель. Жінки на фронті» про початок війни говорить, що довго вчилась. І як би цинічно це не звучало, чекала на це. Чим швидше почнемо, тим швидше і закінчимо. Сказала, як відрізала. Підхід у наших жінок до війни серйозний, такий, як у чоловіків у ліжку, тому, аби скоріш вичавити цю погань, готувалася до війни і балерина. Не Катерина Кухар, зараз не танці зірками, зараз війна. Балерина Леся Воротнюк. Вона змінила свої пуанти на зброю. Війна кардинально змінює життя та плани людей, але після такого випадку Леся без вагань записалася до військового резерву і готувалася гнати окупанта з нашої землі. І після 24 лютого вона чергувала на блокпостах, а коли російський окупант оточив місто, то Леся одразу зайнялася евакуацією цивільних. Ще одна потужна сила Збройних сил України – тендітна білявка, якій всього 23 роки. От просто уявіть, наскільки вони молоді та безстрашні. Тетяна Чубар воює в мотопіхотній бригаді і захисниця настільки круто насипає ворогу, що встигає це все і викладати у своєму TikTok та набирати великі мільйонні перегляди. Ще одна захисниця із тендітним, красивезним позивним «Ластівка». Так, розумію, зараз у ваших головах засів вірус. Ластівки, ластівки. Але ви ще не чули про повістки. Повістки, повістки, повістки. «Ластівка» не просто зараз боронить Україну і лежить в окопах під обстрілами, але й встигла стати знаменитою. Її світлина в Інстаграм, на якій вона вражає користувачів своєю мужністю, нагадує, що мужність не має статі, написавши під такою знімкою, що «Ми були під обстрілами артилерії 24/7, рятували поранених, багато працювали та інколи сміялися. Ми стали сім'єю. Запах пороху назавжди закарбувався в мою пам'ять». Все трохи по-іншому, ніж я собі уявляла.
Це стрьомно і брудно. Та оце от по нам працюють, саме по нам, по нашій посадці. Існує в світі така дивна країна, як Росія. Ми ніколи не збагнемо, що у їхніх головах, яка з кожним днем все більше себе закопує в дно, тероризуючи Україну. Але така захисниця, як Олександра, не дає нам засумувати і зневіритися. Тому, якій ніколи вести пусті балачки про те, як сидить перша леді. Зате Олександра колись вдягала нашого президента. Напевне, хтось би цим хизувався. Але сьогодні вона в Збройних силах України. І ми про це. Дівчина сама з Криму. Має позивний Ялта. Моє рідне місто. Обов'язково туди повернусь, тільки на... З 2013 року її життя кардинально змінилося. 2014-го там вона потрапила в полон. І я думаю, ви зараз вловили, що їй особисто є багато чого сказати окупантам. І в інтерв'ю для нового каналу дівчина поділилася, яким було її 24 лютого. Ніч напередодні я взагалі не спала, бо відчувала внутрішню тривогу. О 5 ранку почула сирени. Зараз говорю про це і мурахи шкірою. Це важко передати словами. Був шок. Хоча напередодні кілька днів ми з друзями говорили про це і були готові. Я одразу зрозуміла, що потрібно щось робити. Тож пішла у військкомат. Так, ось просто від такої інформації, такого інтерв'ю, ти впадаєш у ступор. Дівчина хоробра своїм серцем. Не розгубилася, не зібрала валізки, не втекла від окупанта. Вона пішла йому на зустріч. І дивлячись на Олександру, розумієш, що жінки-військові – це потужна сила України. І зараз дівчина на війні. Вона військовослужбовиця в одній зі стрілецьких рот Збройних сил України. Вона не модний стиліст. Зараз вона солдат-стрілець. І думаю, це в мільйони разів крутіше, аніж було до цього. Крім того, Олександра у своєму підрозділі встигає робити все. Ну, тут просто не посперечатися. Талановита людина у всьому. Встигла за своє життя і вдягнути нашого президента, і побувати в полоні, і служити стрільцем у своєму підрозділі, і встигнути зібрати їм же на машину. Як бачите, наші дівчата Збройних сил України просто неперевершені, неймовірні. І зі словом «неймовірні» мені задалася одна українська співачка Тіна Кароль. До речі, Шура теж її одягала, але така сміливість цих дівчат – великий приклад для усього світу. Можливо, хтось ще буде гомоніти, що жінкам, дівчатам не місце в армії, не місце в бою, але велике серце української жінки та... Ця відвага смажить російського солдата, як сірнички. Ми можемо тільки пишатися нашими українськими воїнами, жінками Збройних сил України. І великий їм уклін за те, що бороните Україну. Бороните наш сон, нашу безпеку, наші території, наші землі, наших дітей, наших людей. Дякуємо великий, великий уклін нашим дівчатам, нашим хлопцям, нашим Збройним силам України. Дякую вам, що додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково поширюйте, залишайте свої думки, коментарі, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Підтримуйте нашу українську армію, Збройні сили України. І не забувайте донатити щодня.